році дубль 2. Порівняно з попереднім снігопадом, який був 14 листопада, наслідки цього були не такі масштабні. Тоді перший сніг у столиці пішов, як завжди, невчасно. Сніг пішов, коли вже після 9-ї, коли вже почався робочий день, вулиці завантажені, і прибирання снігу ускладнюється тим, що на вулицях багато автівок. Цього разу заметіль розпочалася вночі. Кучугури одразу ж почали розгрібати за допомогою 400 снігоприбиральних машин. Минулого разу ж довелося задіяти майже 500. Комунальникам довелося працювати безперервно 40 годин. Сніг у листопаді відзначився рекордною кількістю ДТП. Майже 500 звернень до патрульної служби за день. Перший зимовий сніг – майже 200 звернень за 2 доби. Від морозу знову постраждали міські комунікації. Випадків, як, наприклад, проваля на вулиці Саксаганського, не сталося. Однак неподалік від Лук'янівки через розрив труби утворився передчасний весняний струмочок.